Привіт, Україно! Сьогодні трошки попрацюємо. Замовили вчора добрива, проплатили все. Сьогодні будемо їхати забирати. Ось, які приколи бувають на МТЗ. Оце ми так їздимо. Це щоб... Точніше, це я так їздю. Це щоб ніхто не мав сумніву в тому, що ми тут супер там добре слідкуємо за технікою. Мопнув вал. І заразом розпалась навіска, нічого не потеряв, правда, все на місці, але вал навіски трісне. От тобі і вали, вони вже задовбали, як насіння отолопаються. До чого веду? Газончик нам потрібен. Так, йоу! А що, ти не сам поїдеш? Газон дали. Ну я хочу на этот, на камеру попробую. Не залізеш через эту, через пасажирську. Як він після простоя. Масло я дивився, все там, ну нормально, заводь його та й все, пробуй. Короче, ну це так, чисто для цікавості, газончик же ж на газу, ну простояв, скільки, місяця три, наверно, да? Чи більше? А, чи після уборки ото ж поставили і на тому все. Короче, оце, напевно, місців 5-6 приблизно постояв. Простояв, точніше, зараз. Ай, контакт, це клеми, блін. Виключи. Этот, чи маса, а ну клацни, може, виключатель маси? Що? Ай, щас. А ну, пробуй. Ну, должен заробити, я поправ. Ну, там треба перепакувати його, провод поганенько. А ну. Та ёлки-палки, да? Та холодно, ну, он без прогрева, без ничего. Этот подсос трошки ще підтягує, він должен держати обороти чуть-чуть там. Хорош, хорош. Ну, підгазовувати на, бо тут же ручного газу у нас немає, то таке. Зеркала нормально стоять чи ні? Ну, короче, місяців зо 5 простояв, ну треба перепакувати на акумуляторі, там провід слабенько плюсовий тримається, треба зараз перекинути його швиденько і все. Зараз їдемо на цю, ну, колеса провірити, треба обдуть його хоч, бо пилюки страшний, он, дивіться, на капоті скільки бруду. І будемо виїжджати. Що, снігу не... А що ти хочеш? Ти зразу... Не надо! Не було зрамою оціпити і все! Потом... Встав, встав, палець, чи ти вже не вставиш його? Ну встав трошки, щоб держалось хоча б. І Бог з ним, отціпляй з цього. З рамою отціпляй і всього, щоб трактор взяти, а то вже потім розберемося. Я думав, тут тебе піде, та піддіть, що снігу не буде вже, чи що. А ти, блін, отціпляєш і розбираєш. Треба не розбирати. Що, просідає, диви, як просів трактор, да? Сиро. Сиро. Так, катаємося, їдемо за второю ходкою, а у нас он, дорожники вже працюють. Труси, да? Ну да, труси дорожку, щоб не було склизько. Ну, в принципі, напевно буде, тому що вже так, он, сніг пролітає, така крупа, неясно що як. Газончику, ну так, тепленько, двірники водійські, так, тре більш-менш, пасажирський. Так, ото, можна сказати, там його взагалі немає. Я, по-моєму, ти знаєш, я, по-моєму, їх містами міняв. Колись мене погано терли, я, по-моєму, вставав, оце чого воно так. Ну, коротше, то суть, не суть важлива. По температурці у нас термостат ще не ставили. Ну, закрита шторка повністю, пічка вімкнена, оце так. 75 десь приблизно таке. Швидкість крейсерська. Більше, якби буде газ жерти, ще там за полтинник уже зайде.
Я от зрозуміти не можу. Сьогодні що, 8 березня чи що? Мінливий настрій у погоди. Зранку нічого, потім дощак, а потім така крупа, потім зараз сніг вже валить. Що це таке? Що це за... Диви, які лопати пішли. Дарма ми, походу, лопатою чіпили. Треба буде чіплять назад. Коротше, обід до першої години. Ще 10 хвилин. Поки чекаємо. Фактично терора по відношенню к нам уже дивимося, як починають вже штрафи за ліцензії, за відсутність, точніше ліцензії зберігання пального виписувати. Так, остання ходочка. Є час зняти нормальний відос, показати, як ми приблизно розвантажували це все діло. Не знімав раніше, бо час, щоб не втрачати, щоб встигнути сьогодні все забрати. Забрати всю свою селітру, сульфат амонія і все інше. Ну, а приблизно це виглядає ось таким чином. Дуже добре, що на крючку отам тільки отакий крюк. Не крючок з фіксатором там чи ще чимось, а просто крючок. І він, виходить, його легенько він сам надягається і сам і знімається. Не треба, як то кажуть, лізти там, відчіплять фіксатор і все. Тобто тут, з цієї сторони, тут дещо покраще буде, ніж крюк з фіксатором. Ну, знову ж таки, це таке. Це кожному своє. Ну, загалом нормально. Бігбеги тонна. Літра. Працюємо без задньої противаги. Я думаю, зараз покажу, як підскакує трактор, щоб було наглядно видно наочно. І рульова набагато тугіша. От я ж кажу, за противагу її відсутність 100% треба противага, бо без неї дуже погано. І ось так, якщо брати, раз і трошки вперед, і сам відчіпляється. Ну, мені здається, в принципі, зручно, непогано. Доволі таки непогано. Так, тепер спокійно підсумуємо це все діло. Скільки там? 10700 селітра з ПДВ, ж, да? І 9300, по-моєму. 10700 селітра з ПДВ і 9300 сульфат амонію. Чому біг-бег? Тому що у нас є деліф, швидко з'єм. Я планую у них купимо, по-моєму, вони випускають, бачив я, може помиляюся, може ні. По-моєму, вони випускають і клапани роблять оці, ну, які в бігбег вставляються, щоб регулювати це все діло. Купимо у них клапанець цей, і навесні вже, навіть на підгодівлі озимих, будемо скористатися куном. Бігбег чіпанув, засипав, все, ніяких мішків. Хай їм греть з тим мішкам, якби і так достатньо багато тягаємося з мішками, вирішили, що так буде дещо краще. Тобто селітра у нас йде на озимі, на підживлення по Бузницькому сівалочкою. Сульфат амонія піде на посів кукурудзи і соняшників. І частина піде на сою навесні. Сульфат білоруський, неначе, селітра. Селітра наша, да, виходить? Мішки знайомі. 80472, да, це наш же шкод. Он азот. Герої Холодного Яру, Черкаси. А, черкаська, йолки-палки, да, ось написано тут англійськими літерами. Ось так, в те і те в бігбегах, те бігбеги сульфат амонію по 500 кг, ці по тонні. Нормально, розвантажилися, завантажилися. Джаку треба ховати. А як він їде? Не видно, і зеркала сложені, і машина заліплена, снігом він їде. Слышиш, ти що, ненормально? Так холодно. Ну, вона ж дизель, вона ж як остиває, вона так. І глушитель же ж такий, це погано. Ну, після заміни глушника, це ж таке. Господи! Алло, водитель! Так, а як ти їхав? Ти по тому зеркалу, а назад, а вперед що?
Понятно. Папа сказав, давай назад. Понятно. Так, загалом, значить, все нормально, я ж кажу. А цей, ти вал купив на вісці? Так. Скільки він? Не знаю. Попередній вал, я пам'ятаю, по-моєму, Тара, так? Да? Тара називається вал, ну Таровський. Ну, тим не менш він лопнув. Зараз, я не знаю, Юрко сьогодні їздив в Запоріжжя, купив вал новий на віски на МТЗ. Але цей точно, по-моєму, Таровський. Чого вони тріщать? Не знаю. Ну, сівалку там цей рихлили і оце побачили, що він уже якби почав від'їжджати вліво-вправо. Задовбали ці вали, як оті, як насіння хлопається. Так, все. На цьому все, якби все з добривами. Чекаємо вже сезону роботи. Саме головне – це добрива, бо ціна дуже були. Питання там, чекали ми кредит, поки видадуть нам на придбання добрив. Як місяць назад подавали заявку на кредит, то добрива були по 9 тисяч, щось там таке, 9300 чи щось таке. А поки дали гроші, проморожив банк. Вона вже по 10300. Ну, це ж нікого не стосується, нікого не цікавить. І як є, так і є. Ну, головне, що вони тут. Головне, що вони вже на складі. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Ну, кун ми потім відчепимо вже по надобності, якщо там чи сніг горнуть, чи ще щось. А так поки що хай так стоїть. Ковшик он то далі стоїть. Якби все нормально, все, так попрацювали. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. До побачення.